Право на освіту і недискримінацію. Відтепер діти з інвалідністю можуть навчатися у звичайних школах. Зелене світло дав президент України Петро Порошенко. Він підписав зміни до закону про освіту. Для України це важливий крок, бо нарешті дітей з інвалідністю не дискримінуватимуть, їм не зможуть відмовляти школи. Вони будуть на рівних з іншими учнями, як це відбувається у Європі. Інклюзія. Я хочу окремо на цьому наголосити, нерозривно пов'язана з нашим європейським вибором. Окремо я хочу подякувати свою дружину Марину, яка на чолі благодійного фонду останні 2 роки приділяла величезну увагу в тому, щоб цей позитивний досвід інклюзивної освіти був розповсюджений по всій Україні. Закон дозволяє здобувати освіту безоплатно в усіх навчальних закладах, навіть неважлива група інвалідності. Першим українським містом, яке почало впроваджувати інклюзивну освіту, стало Запоріжжя. З 2016 по 2017 роки там з'явилося в рази більше шкіл та класів для дітей з особливими потребами.